Світить сонце, зеленіють дерева, працюють люди. На заводі «Запоріжвогнетриф» все йде своєю чергою. До цього звикають маріупольці, які знайшли тут нову роботу. Звикають потроху, бо з початку повномасштабної війни забули, що таке буденність та спокій. Страшна неізвісність, яка, в принципі, більше всього йдет. Антон Солоділов із народження і до середини березня цього року жив у Маріуполі. Розповідає, дивом пережив 3 тижні рашистських бомбардувань. Ми пережили всі прильоти відносно, ну як було рядом там 200-100 метрів падали авіабомби. Наш маленький мікрорайончик, ну, до останнього, по крайній мірі, до часу, як я уїхав, сильних розрушень не поніс. Без доступу до достовірної інформації, благ цивілізації, але з надією вижити. Так проходив день за днем, допоки Антон не дізнався про так званий «зелений коридор». Кого мог, посадив машину к собі і вивіз теж. Так чоловік із родиною опинився у Запоріжжі. Обжитися тут допомогли колеги з Метінвесту. Компанія запустила програму «Домівка для своїх», і мене приютили, да, от іменно під цю програму у себе зараз от я живу. Отлично, це вже програма, яка дозволяє працівнику, у якого нічого, в принципі, тут немає, ні жилплощаді, і огромна проблема з своїм поїздом, устроїтися і якісь свої базові потребності вже, ну, як рішити. Працевлаштуватись на «Запоріжвогнетриф» допоміг керівник з попереднього місця роботи – комбінату імені Ілліча. На той момент, коли покинув Маріуполь, казалось, будь-яка робота буде добре, але Метінвест в лице моєго руководителя перший предложив роботу, предложив допомогу елементарну з самого початку. Компанія успішна, ну, мені завжди хотілося працювати тут. Робота схожа на ту, яка була у Маріуполі. Щоправда, специфіка виробництва інша. Та Антон каже, усі труднощі під силу, адже є бажання, завзятість та підтримка родини і колег. Втім, попри все пережите, чоловік не перестає думати про майбутнє, звичайно ж, у рідному Маріуполі. Мечтаю, це, звісно, повернутися додому, відстроїти Маріуполь і, в принципі, ну, так, повернутися до нормальної життя, в якій ми жили до війни. Анастасія Остапенко, Андрій Снісаренко. ТВ5.